22 червня – 77-ма річниця початку гітлерівського вторгнення в Радянський Союз. У всіх країнах пострадянського простору це день пам'яті жертв війни. Серед них – мільйони жителів України. Одесити зібралися на Алеї Слави в парку Шевченка. Покласти квіти до вічного огню біля обеліска невідомому матросу тепер приходять лише деякі ветерани. Та й ті, кого називають дітьми війни, вже в похилому віці. Для них війна завжди була і залишається великою вітчизняною. Більшість населення дізналася про її початок з оголошення по радіо. Всім бути спокійним, заклейте, значить, окна. И крестовиной такой бумагой, потому что будет бомбежка, стекла повыпадают. Плюс, я как раз тогда был в Макеевке жил, в Донецке, значит, на возвышенности было выбито, значит, выложено цветами. Наше дело правое. Враг будет разбит, победа будет за нами. Начали бомбить, когда уже Одессу. Я видел много погибших стариков, детей, паники, беженцев с Молдавии. Страшное зрелище. Но еще страшнее было, когда нас эвакуировали. Мы кто пароходом, кто поездом. Нас поездом отправили далеко на восток, и в это время на бреющем полете, поезд останавливается, на бреющем полете фашистские снайпера, это пулеметчики с самолета, строчили по всем вагонам. Погибало сотни людей, погибало в панике. Невозможно не прийти и не помнить, и не почтить память этих ребят, которые не дожили очень много, сколько лет. И это говорит стихотворение Симонова, я хочу применить. В тот самый длинный день году, с его безоблачной погодой, нам выдал всем одну беду. Одну на все 4 года. Она такой выдавила след и стольких на зем положила. Прошло уже очень много лет. Живым не верится, что живы. Светлая память погибшим. Остання інформація про кількість загиблих розкриває масштаби трагедії. За розсекреченими даними Міністерства оборони Росії, в Радянському Союзі загинуло майже 42 мільйони людей. Фахівці Центру історичної політології Інституту політичних і етнонаціональних досліджень імені Куроса Національної академії наук України наводять свої підрахунки. Загальні людські втрати України, включно з убитими, померлими, загиблими в концтаборах, евакуйованими і тими, хто пішов разом з німцями, складають до 14 мільйонів людей. З 1 січня 41-го року по 1 січня 45-го населення України зменшилося з 40 до 27 мільйонів осіб. Але і ці підрахунки приблизні. Точних відомостей, напевно, не буде ніколи. Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».